І от ми разом з Наташею вирішили пробігти, мені 42 роки, 42 кілометри. Наташа, привітайся. Всім привіт. Я тут прибігла привітати ультрамарафонця нашого, не петущого, не курящого, який вміє подавати гарний приклад. Пробіжкою відстаню 42 кілометри, тому що вже є доброю традицією, скільки років виповнюється людині, стільки кілометрів вона біжить. Тому я за компанією теж пробіжу 42 кілометри. Чому саме з Наташою? Наташа зараз розкаже. У нас вже стало традиційним на початку квітня. Ми біжимо з Серафімом марафон. Розкажи, хто перший марафон. Що ми пробігли? Я скажу традиційно з тобою. На початку квітня минулого року ми пробігли з Серафімом перший пробний марафон. Потім почали бігати офіційні. Серафім у нас взагалі ультрамарафон пробіг. Тому і сьогодні ми повторюємо наш минулорічний досвід. І день народження нашого ультрамарафонця, нашого бігового клубу Family Run Club. Біжимо, вітаємо пробіжкою, ура! Дякую. Ти знаєш, ти кажеш, що ти не п'єш, не куриш. Я не вважаю себе героєм, чи це подвигом якимось. Просто вважаю, що це нормально, так повинно бути. Ну, в принципі, кожна людина обирає свій шлях. Такий, і він дійсно правильний. Це гарний приклад для інших, приклад для наслідування. Я думаю, що багато хто завтрить по-доброму, бере приклад з тебе і в бігу, і в маршуванні, і, скажімо так, у тверезому способі життя. Тобто ти молодець! Наш друзі перехвалиш. Так ти ж іменинник сьогодні. Всі слова для тебе. Особливо гарні, особливо правдиві. Тому приймай поздоровлення сьогодні. Так, і що, ми пробігли вже 15 км. Залишилось 27. Погода класна, дуже хорошо біжиться, легко. Куди знімаєш мені, скажи? На вашу знімаю. Біжимо, бігли в Солодвин. Будемо шукати, де це цей будиночок історичний, який ми ще не відвідували. Але дуже хочемо побачити, що ж це таке цікаве там в тому будиночку є. Так, може хтось не знає, хто така Наташа. Я можу розказати. Дуже цікава людина. Це я, так. Тільки ти мене так знімаєш, що мене ніхто не бачить. Ну так, видно? О, так, так. Кстати, я завжди ставлю її в приклад. Вставати. Вверх на себе. Вставати в 5-6 утра кожну ранку бігати, навіть раніше, так? Ну, це й у 4.45, а біжу 5.20, вибігаю зом 5.30. Пізно лягати, це дуже сила буде. Це неправильно, не робіть так. Треба сонце, теж дуже важливо. Ні, ну ти молодець. Наташа закінчила школу з золотою медаллю. Сьогодні день народження в тебе, а не в мене. Три інститута. Так що дуже розумна, грамотна, активістка, красавиця, спортсменка. Що ще сказати? І просто хороший чоловік. Да, але це... день народження сьогодні в нього. Ну просто дуже цікава людина, з якою приємно поспілкуватися. І просто побіжати. І просто побігати, так. Да. Так що перший марафон ми з нею пробігли разом. Як я, так як для мене, так і для неї був цей маршрут перший. Так що сьогодні вирішили пробігти опять. Чи знову. Ну традиція, не будемо не змінять традиціям, так? Да? Побігли. Ну що, друзі, ми вже прибігли до цього планетинного будиночка. Не перехвалюй.
далі. Ще наша команда вибрали Ярослав. Ось бачите, це футбольний тренер Ярослав. Наша шикарна футбольна команда, яка виховала такого класного ультрамарафонця. Наведи на себе камеру. Не хоче, скромнічає. Так, і якому сьогодні всього 42. Не вже, а всього 42. Так що... І що 42? Тільки 42, але хіба це вік? Це тільки початок другої молодості. Звісно. От, так і ми готуємося купатися, так? Так, да, готуємося, будемо купатися. Я думаю, що відео не будемо знімати, ну може і будемо, не знаю. Зараз ми вирішимо. Чекайте, друзі, наступне наше відео. Так, ну що, у нас рівно половина, 21. 21 кілометр позаду, вибігаємо із Солодвина, ще 21 попереду нам. Тому сили нам, витримки, а вам дуже гарного настрою! Ну що ж, друзі, у нас гарна новина. Ми подолали 30 кілометрів, ось. Тільки, на жаль, видно чи ні? На жаль, годинник вже пише, що роз'їжджається батарейка. Ну, сподіваюся, що ми дотягнемо до цієї відмітки класної в 42 кілометри, які ви побачите у нас на годиннику. І так нам лишилося до мети сьогоднішньої мети, нам залишилося ще рівно 12 кілометрів. Всього нічого. Всього нічого, порівняно з тим, що вже ми подолали. А сили зберігати додає енергії нам ізотонік по рецепту Серафіма. Мед, трішки солі, лимон, апельсин і вода. Супер чудовий ізотонік, тому ви всі можете бачити, які ми усміхнені, щасливі біжимо. Що, побігли далі до 42? Так, ну що, друзі, нарешті дочекалися цієї щасливої миті. Ми побігли сьогодні ці, як вони там, бажані чи заплановані 42 кілометри з іменинником. Тому всі передавайте вітаннячко. Серафім, вітаю. Йому сьогодні 42, тому сьогодні наші... Ні, тут 42 кілометри. Честь нашого іменинника. Ще раз прийми найщиріші вітання від Family Run Club. Ура!